Уже традиційно щороку перед Великоднем у нашому місті відбувається виставка дитячого та юнацького декоративно-прикладного мистецтва «Яйце райце». В рамках даного заходу народні майстрині проводили свої майстер-класи для вихованців чи не усіх шкіл міста. Це ввійшло вже в традицію, проводять наші педагоги, які, власне, є майстрами народної творчості. У нас педагоги декоративно-прикладного відділу 13 педагогів, які мають звання майстер народної творчості, які, власне, володіють мистецтвом і підготовки до Великодня. Тут мається на увазі і вишивки великодні, і малюнки великодні, і оформлення кошиків на Великдень. Малеча мала змогу спробувати себе в традиційному писанкарстві, а також повчитись плетінню пасхальних виробів із бісеру. Майстер-класи безкоштовні, за всіма нашими матеріалами, просто дітям треба просто прийти на майстер-клас. З 15 до 18, 3 години, і ми надіємося, що ми пропустимо кілька груп дітей, тобто що у нас виходить так, що за столом може сісти 3-4 дитини на майстер-клас. До слова, подивитись виставкові роботи юних дарувань та взяти участь у майстер-класах можна буде і у вівторок в Українському домі «Перемога».